От давайте тепер ось ці питання, які варті уваги, поставимо представнику Міністерства охорони здоров'я України. Дмитро Коваль, заступник міністра, сьогодні у нас в гостях. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що ви знайшли час. Добрий вечір. Що ми маємо? ВООЗ оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію, не надзвичайний стан, так? Потрібно на цьому наголосити через цей коронавірус. Що це означає для України? Чи буде посилено в нашій країні якісь запобіжні заходи? Дійсно, вчора Бюро ВООЗ оголосило надзвичайну ситуацію, і це означає, що привертається додаткова увага щодо готовності країн вживати заходів в разі розвитку епідемічної ситуації, розвитку епідемії. І ми працюємо вже протягом тижня в тісній співпраці з Бюро ВООЗ в Україні. І за цей тиждень вже є цілий ряд напрацювань, які фактично були рекомендовані штаб-квартирою ВООЗ ще вчора. Тобто в Україні вже зібрано інформацію про наявні розхідні матеріали, скільки ми маємо. По регіонах, так? По регіонах, по всіх регіонах. В нас вже налагоджено маршрут пацієнта, причому окремо для дітей, окремо для дорослих. В кожному регіоні в нас є в кожному департаменті охорони здоров'я відповідальна особа, так само є відповідальна особа в відповідній лікарні, і це зроблено для швидкого реагування в разі, якщо виникне якась небажана ситуація. Добре, що ця перевірка показала? В Україні є всі необхідні ресурси, щоб не лише в Києві, у Харкові, в Одесі, у великих містах, де, звичайно, спеціалістів більше, лікарів більше, лікарень більше, можливостей надавати більш якісну допомогу, цих можливостей більше. Що в глибинці? Ми маємо, в принципі, всі, але в обмеженій кількості, в недостатній кількості від розрахованої потреби. Ось цю ситуацію ми знаємо, ми передаємо цю інформацію в Держрезерв, в якому також є певні запаси. Є доручення прем'єр-міністра, міністру фінансів використати резервні кошти в разі необхідності. Це щодо розхідних матеріалів, мається на увазі маски, респіратори, костюми. Щодо забезпечення в лікарнях, наприклад, киснем, ми маємо 100% забезпечення по всіх регіонах. Маємо достатнє забезпечення апаратами штучної вентиляції легень, які необхідні в разі виникнення ускладнень цього вірусу. І ми знаємо, які регіони є проблемними, на які регіони потрібно звернути додаткову увагу. Назвіть дуже коротко ці регіони, щоб і люди, які там жили, вони знали, що їм треба берегтися більше. Я думаю, що в цьому немає потреби, тому що люди цього не відчують, адже маршрути... Точно не треба? Ви не хочете сіяти паніку? Для паніки немає підстав. Просто. Ну, я сподіваюся, що для неї немає ми підстав, знаємо але про все ці ж регіони, таки попереджений, отже, звичайно, озброєний. Але люди все цього ж таки, не... якщо діагностують в Україні випадки зараження коронавірусом, де будуть лікувати цих людей? Їх будуть звозити в одну окрему лікувальну установу, чи будуть лікувати за місцем виявлення так, інфекції? І ще одне дуже важливе питання, чи буде це лікування для таких пацієнтів безкоштовним? Почнемо з короткої відповіді. Лікування буде для цих людей безкоштовним. Людей будуть лікувати за місцем їх проживання. І якщо перейти до першої вашої частини вашого запитання, то це залежить від епідемічної ситуації, чи будуть звозити, чи не будуть. Але на сьогодні розроблено проєкт додаткових заходів щодо подолання оцих небажаних ситуацій, які будуть з планом заходів окремих. В неділю ще раз збирається штаб Міністерства охорони здоров'я щодо подолання цієї ситуації. І з понеділка цей функціонал передається Пане на штаб Дмитре, уряду. Дивіться, якщо будуть лікувати за місцем виявлення хвороби, за місцем діагностування, тоді, вочевидь, у групу риска потрапляють місцеві лікарі. Тому що вірус не передбачуваний. Як і в будь-якій іншій країні. Так. Зрозуміло. Да? І в звичайну лікарню попадає носій цього смертельного вірусу.
під загрозою опиняється весь персонал цієї лікарні. Чи готові в регіонах до захисту, власне, лікарів? Не весь персонал, контактний персонал, тобто так само, як і не медики. Медики інфікуються повітряно-крапельним шляхом. Тому є зрозумілий протокол дій для проведення епідеміологічного дослідження. Його буде виконано і в цьому випадку. Просто ми бачимо по кадрах із Китаю, там лікарі ходять ледь не у протичумних костюмах. У нас таке устаткування є? Вони знаходяться в джерелі. В нас немає в цьому потреби на сьогоднішній момент. В нас немає жодного випадку підтвердження інфікування коронавірусом походження з Китаю. Тому в разі, якщо буде підтвердження, будуть вживатись інші заходи, які описано якраз в плані в порядку дій. Тепер медичну пораду прошу на останок нашої розмови дати нашим глядачам. Антивірусні препарати, якісь фіточаї, чи можна зараз чимось зміцнити свій імунітет, скажімо так, щоб зустріти можливість приходу вірусу готовими, чи навпаки це спосіб все ж таки заробітку хитрих на руку ділків? Дайте хоч якісь поради людям. Хочу звернути увагу, вакцини проти коронавірусу не існує в світі, її немає. Тому от на цю фейкову новину просив би не реагувати. Специфічних препаратів, які можуть попередити інфікування, також не існує. Якщо, наприклад, для лікування грипу є препарат, який може профілактувати захворювання, то для коронавірусу його немає. Заходи для убезпечення себе, вони досить прості. Це більш часте миття рук і обробка рук спіртовмісними розчинами. Це вже достатній захід для того, щоб себе убезпечити. І стандартні заходи, якщо чихаєш, то чихати, прикриваючи рот, не за можливості не потрапляти в місця сукупчення людей, достатня термальна обробка їжі. Але знову ж таки, тут можна бути теж спокійними, тому що поставок продуктів харчування тваринного походження з джерел інфікування немає в Україні. І в разі, якщо є симптоматика, тобто людина себе відчуває захворілою, звернутись одразу до лікаря, до сімейного лікаря. Якщо не підписана декларація, то тоді підписати декларацію або прийти в поліклініку. Без медичної допомоги не залишиться жоден громадянин. Я дякую вам за ці відповіді. Сподіваюся, що вам вдалося заспокоїти хоч трохи наших телеглядачів. Дмитро Коваль, заступник міністра охорони здоров'я, відповідав на мої питання.